Працює група «Жовтень», Чорнобильська зона, засада на техніку, чекаємо колону. 1 апреля, 4-я единица техніки, уже наша. Кацапи бросили, натворили делов. Сейчас будем как-то думать эвакуировать. Было ваше, стало наше. Ну что, братишки, вы опять отсосали. Везите еще танки, нам мало как бы. Приедем домой. Кордон підтримав пісні. Кордон, як лінія долі. Кордон, за них стільки болю. Кордон, по серцю пролив.